Грація до кінчиків пальців. Із таким гасом у Дніпрі провели всеукраїнські змагання з художньої гімнастики. Вже втретє. В одному місці майже 900 спортсменок. Це рекорд, кажуть організатори. Серед юних учасниць – Вероніка. Дівчина займається гімнастикою ще з 4 років. На даний момент я вже майже 9 років займаюся. Була вже на 3 чемпіонатах України, зараз вже теж готуємося до чемпіонату України. Займала там добрі місця, так дуже люблю це. На змаганнях 10 вікових категорій. Учасниця від 6 до 19 років. Вони з різних міст України. Запоріжжя, всі міста Дніпропетровської області, Кривий Ріг, Кам'янець, Кам'янське, Нікополь, Павлоград, всі міста наші є. Багато шкіл з міста Дніпро, Харків, Полтава, Кременчуг. Номери зі стрічками, м'ячем або ж скакалкою. Виступи учасниць оцінює 12 суддів. Оцінюється виконання, оцінюється праця з предметом, майстерність, а також третя бригада оцінює у нас тіло та ризики. Це дуже удобно, бо маємо електронне табло і оцінка одразу виходить на монітор. Змагання проходили 3 дні. З 900 учасниць золоті медалі отримали 135, зокрема і 7-річна Карина. Мені подобається ходити на художню гімнастику, отримати перше місце і друге. На Карину та інших переможців чекає чемпіонат України з художньої гімнастики, який проходитиме з 28 квітня до 1 травня у Києві. Вікторія Горохова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».